Всім привіт! Подорож по Кіпру продовжується, і сьогодні ми з вами побуваємо. Так, ще не скаче. Всім привіт! Подорож по Кіпру продовжується, і сьогодні ми з вами побуваємо в Ларнаці. Ларнаку мене відвезе мій друг Демокріт Діма, про якого я вже розповідала вам у минулому відео. Посилання на яке шукайте в описі. З Анапи до Ларнаки їхати близько години. В першу чергу я вирішила побувати на знаменитому Солоному озері, що знаходиться в 5 кілометрах від Ларнаки. Саме взимку на це озеро масово злітаються розові фламінго. Щороку сюди прилітає від 2 до 18 тисяч птахів, залежно від погодних умов та кількості опадів. Цього року зимувати на Кіпру прилетіло близько 5 тисяч розових фламінго. Це вдвічі більше, ніж минулого року. Після Солоного озера прийшов час знайомитися із Ларнакою. Ларнака – це третє за величиною місто після столиці та Лімасолу. До речі, правильно говорити саме Ларнака, а не Ларнака, як говорять наші туристи. Візитною карткою курорту є набережна Фінікудес, яку ще називають фініковим променадом. Таку назву набережна отримала завдяки фініковим пальмам, які прикрашають її. Зазвичай це улюблене місце прогулянок туристів, але не сьогодні. Ларнаку накрив потужний циклон Лідія, а це означає жовтий рівень небезпеки, дощ, вітер до 20 метрів за секунду і штормове море. З погодою мені сьогодні не пощастило, вітер просто не вщухає. Зачіска моя називається «Шторм моря». Те саме, що зараз робиться в морі, теж саме в мене на голові. Таку погоду влада Кіпру рекомендувала не залишати домівки без необхідності. Але хіба ж можна сидіти в готелі, коли ти на відпочинку? Краще перечекаю дощ та вітер у кафе. Вип'ю кави та спробую на смак кіпрське тірамісу. Звичайне тірамісу, в нас краще. Як на мене, трохи занадто солодко. Поки я смакувала солодощами, дощ та вітер трохи вщухли, і я вирішила відвідати найпопулярніше місце Ларнаки – храм Святого Лазаря. Того самого Лазаря, якого, згідно з Євангелієм, воскресив Ісус Христос на четвертий день після смерті. Лазар був єпископом нинішньої Ларники. За переказами, саме на місці його могили і була побудована ця церква. Для жителів Ларники святий Лазар – це не просто біблійна фігура, це небесний покровитель їхнього міста. Мені захотілося обов'язково побувати в цьому храмі. Я зайшла сюди саме в той час, коли тривала служба. В храмі Святого Лазаря зберігаються мощі святого. А ще тут є гробниця, в якій і знайшли ці мощі. Саме зі словом «ларнакс», що в перекладі з грецького означає «саркофаг», дослідники і пов'язують теперішню назву міста Ларнака. Поки я відвідувала храм Святого Лазаря, на вулиці стемніло і прийшов час вечеряти. Спробувати місцеву кухню та перевірити кіпріотську гостинність я вирішила в одному з місцевих ресторанів. А замовила собі найпопулярнішу на Кіпрі страву – рибне мезе. Набір різних закусок з риби та морепродуктів – оливки, салат, креветки, анчоуси, м'ясо краба і картоплю фрі. Дуже смачно. Хочеться спробувати все й одразу, але весь кайф в тому, що треба просто не поспішати, насолоджуватися смачною стравою і радіти життям. Не встигла я розпробувати ці закуски, як офіціант приніс нові. Принесли мідії та кільця кальмарів. Оце то я сьогодні повечерюю. Тільки-но я почала їсти мідії з кальмарами, як офіціант знову приніс нові тарілки із закусками. Принесли рибу дорадо, ще якусь рибу, назву якої я не знала. Парабутка. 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 А це каракатиця. Каракатиця? Так, це каракатиця. А це, кажуть, каракатиця. Я буду перший раз пробувати в своєму житті каракатицю. Thank you. Що ж, спробуємо цю каракатицю. М'ясо резинове. Тверде-тверде, не смачно. Мені здавалося, що я в якомусь сні. За 17 євро принесли 11 тарілок закусок з риби та морепродуктів. Одній людині це мезе просто нереально з'їсти. Але, як виявилося пізніше, родзинкою закладу є зовсім не різноманіття страви мезе, а сам власник ресторану. Зайомтесь, власник ресторану «Горгій».
Георгія я спочатку сприйняла за офіціанта. Він відчиняв відвідувачам двері, розважав гостей, приніс обігрівач, бо вирішив, що я змерзла, почистив для мене креветки в тарілці, а потім ще й намагався нагодувати. Я не можу вже, я так наїлася, що просто масило. От вам і кіпріотська гостинність, про яку вже ходять справжні легенди. Де ви бачили, що в Україні власник ресторану сам особисто приділяв стільки уваги зовсім незнайомим людям, звичайним туристам з України. До речі, українську під кінець вечора він трохи вивчив. Будьмо гей! Будьмо гей! Пакуємо валізи! Пакуємо! Пакуємо валізи. Цей вечір в Ларниці такий емоційно смачний, наповнений новими знайомствами та враженнями, потроху завершувався. І я точно його ніколи не забуду, адже привезу звідси не лише спогади про цей вечір, а й нову серію «Пакуємо валізи». За нові враження, за смачне життя і за нові серії «Пакуємо валізи». Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій YouTube-канал. Наступного разу це вже буде зовсім інша історія.